Всім привіт! Перед переглядом хотіла б сказати, що відео вийшло не дуже естетичним. Дуже багато склейок при монтажу. Відео складно для мене і записувалось, і монтувалося, тому перезнімати вже не буду. Вирішила, нехай буде так, як вийшло. Але якщо не звертати на це увагу, то за інформацією відео корисне. Ну і, звичайно, я дуже багато ще чого забула розповісти про колаген. Нехай залишиться на інший раз. Всім гарного перегляду. Вітаю вас, друзі, на каналі Екомія. Сьогодні, за вашим бажанням, я вирішила відзняти таке відео, в якому буду розповідати тільки про колаген. Як ви бачите, отака у нас сьогодні тема нашого відео. Я розповім те, що я знаю про колаген, як я його обираю, і мої якісь побажання для вибору. Я не є останньою інстанцією в виборі. Можливо, хтось знає про колаген набагато більше, ніж я. Але ви мене просили розповісти, тому я вирішила розповісти те, що знаю я. Ну, що таке колаген, я не знаю. Можливо, і не треба розповідати, але я почну з самого початку. Колаген – це білок, і він становить третину всіх білків в організмі людини. Після 25 років кожен рік людина втрачує десь приблизно 1% свого колагену. І вже десь після 35 потрібно його приймати, ну, на постійній основі курсами. Курсами це ви 3 місяці приймаєте, півроку у вас відпочинок. Це якщо у вас немає ніяких захворювань, немає проблем з суглобами, з судинами, зі шкірою. Якщо вже вони є, то тоді повинно приймати 3 місяці ви приймаєте, 2 місяці відпочиваєте. Взагалі, типу колагена нараховується, вибачте, я трошки дуже повільно розповідаю, тому що я намагаюсь перекладати і підбирати слова українською. Нараховують більше 28 типів колагену, але для людини самі такі корисні, самі які підходять більше, в яких більше всього нуждається, потребує організм людини, це колаген першого, другого і третього типу. Першого типу колагену складає в організмі десь приблизно 90%, тобто сама більша частка – це колаген першого типу. Він знаходиться більшою своєю часткою, знаходиться в кістках, суглобах, в органах наших, в усіх наші органи теж складаються із колагена. Другий тип колагену – це він в хрящах там коліна, плечових і інших якихось там хрящах. Третій колаген – він там, де і перший тип, але він ще і відповідає за волосся, нігті, шкіру, тобто таке, за красу. Якщо у вас є проблеми саме з суглобами, це артрити, артрози, інші там хрусткість в суглобах, колінах, коли ви присідаєте, біль якась, то вам повинно. Це покою немає. Мія, місто. Ну що ти бігаєш, хрюкаєш? Ой. Тихенько сиди. Вже я відволікаюсь на тебе. Ну, да. От, і тоді для того, щоб усунути цю проблему, тоді приймають колаген другого типу. Але якщо у вас вже є дуже сильні пошкодження суглобів, то краще приймати колаген другого типу, не денатурований. Він ще позначається буквою УСІ або НТ.
Звичайний колаген, він проходить такі ступені обробки, і в нього розрушається його структура біоактивна, там, де амінокислоти. Не денатурований, він обробляється за допомогою такої інноваційної технології, яка зберігає його біоактивність. І він корисніший, і він більше зміцнює хрящі. У мене, на жаль, його немає зразка. Я вам тут покажу картинку. І зазвичай всі типи колагенів, які приймаю я і які я б радила, я залишу посилання в інфобоксі. До речі, ще хотіла б сказати, ознаки дефіциту колагена – це дряблість шкіри, випадіння волосся, поява якихось глибоких зморшків, швидка втомлювість, біль в м'язах, навіть біль у м'язах і судороги, судоми, чи як по-українськи, не тільки недостача магнія, але ще й колагену. Ламкість нігтів, тьмяність волосся – це все дефіцит колагену в організмі. А також це не тільки суглоби, але і шкіра, тому що на 70% шкіра складається з колагену. Тому обов'язково потрібно, особливо чудовому віці дамам, таким як я, дуже потрібно приймати додатково колаген. Ви можете його приймати, звісно, із продуктів харчування. Це насамперед це косний бульйон. Але ми ніхто його не варимо так, як потрібно. Тому що йому його потрібно варити, ой, щось дуже довго, там 12 годин чи що, а то навіть і більше. І потрібні кістки тварин, щоб вони були правильно харчувалися, тварину не годували, не кололи якимись ліками, щоб це була, вона випасалася на екологічно чистих пастбищах. Тут дуже багато складових, щоб це все було корисно. Навіть запалення і дерматити на шкірі, в деяких випадках це теж ознака нестачі колагену. Біль у суглобах. Оскільки колаген входить у склад наших м'язів, сухожиль, і його достатня кількість робить біг, ходьбу, сидіння безболісним. А коли його не достає в нашому організмі, то, звичайно, тоді виникає і біль. Також колаген зміцнює кістки. Тобто, якщо достатньо колагену в організмі, вистачає його і на кістки, то при якихось травмах, навіть сильних, у вас міцні кістки і не буде переломів. От. У мене був такий випадок, я в гаражі провалилася в цю яму для огляду автівки знизу. Я упала так, що я, правда, я коли мене син витягав, я думала, я зламала ногу. Але в мене тільки була щесана, отут добряче щесана нога, стегно. І потім, через 3 дні, у мене затягнулося, залишилась тільки пляма отака, але затягнулося все. Не було ніяких ні тріщин в кістках, не кажу вже про переломи. Все чого? Тому що я приймаю колаген. Ну і не тільки колаген, але я дуже дбаю за цим, щоб в мене було його вдосталь. Тобто це таке, знаєте, недешеве задоволення. Тому я завжди пільно стежу за тим, коли з'являються якісь акції. Тільки якась акція або там в пробному товарі. Або спеціна якась і там якась знижка. Навіть якщо він в мене є, я обов'язково його беру. Також захищає серце, бо серце – це наші артерії, вени, а колаген, саме колаген першого і третього типу, він відповідає за стан судин. Серця, м'язів, а серце – це здоровий шматок м'язів. Також дуже корисно приймати колаген людям, які займаються спортом. Він зміцнює м'язи,
він покращує нарощування маси правильної, тобто мишць. А людям такого літнього віку або таким, як у мене, у нас вже стає, м'язи всихають. Тобто у вас може бути нормальний стан, як наче, ну це не м'язи, це буде вже вода і жир, а не мишці, не м'язи. Тому потрібно приймати колаген. Колаген, протеїн. Як у нас ще зникає з нашого організму колаген? Це стрес, різні шкідливі звички, це алкоголь, це паління, це поганий сон. Це все зменшує рівень колагену в нашому організмі. Звідки брати колаген? Кістковий бульйон, м'ясо та риба, особливо це червона риба, лосось, форель, тунець. М'ясо – це окрім напівфабрикатів. Раніше люди засвоювали колаген з м'яса, бо вони їли необроблене м'ясо. Тобто вони їли кістковий мозок. Я пам'ятаю, як мама варила холодець, то я їла оце, мені дуже полюблялось із кістки витрушувати мозок, потім м'язи, оце все. Це все раніше люди їли. В чистому м'ясі, яке м'ясо от ми вже оброблене без кісток, там колагену самого чистого, там дуже-дуже мало. Тому це не дуже підходить. От кістковий бульйон, да, але я вам уже розповіла, чого ні. Є, продається на iHerb прям кістковий бульйон. Є таке. Потім желе можна їсти. Саме желе, воно сприяє синтезу в організмі колагену через желатин. Потім курячі яйця. А саме, знаєте, це та оболонка, така біла, така шкуринка під шкарлупою. Ми ж її не їмо. Отам колаген. І продукти з вмістом сірки. Це селера, оливки, часник, цибуля, боби, горіхи. Фрукти і овочі особливо червоного кольору. Перець, морква, томати, полуниця. І чай. Пишуть, що чай підтримує рівень колагену в організмі. Тобто він не виробляє його, а от підтримує. Ще розповім про норму колагену. Норма колагену в організмі профілактична. Це 5 міліграм, 10 або 20 міліграм – це вже коли якісь проблеми там артрити, запалення суглобів, тоді вже 10 і навіть 20 міліграм на день. А для профілактики вистачить і 5, але я приймаю 10. 5 – це, можливо, вистачить для людини такого 30-35 років, отак от. А на мене, то я вважаю, що 10 – це те дозування. Колаген другого типу, неденатурований оцей УСІ, його добова норма 40 міліграмів. Він іде в капсулах, і там одна капсула. Знаєте, деякі нутриціологи і лікарі вважають, що приймати колаген можна починати вже після 20. Але я його і після 35 не приймала. Я якось розповідала про це. Тоді не було такого у нас. А якби і було, то не було грошей на це в мене тоді. О, от ще щось не сказала. При менопаузі або вікових змінах терапевтичний курс становить 6 місяців з перервою в 2 місяці. І колаген витрачається, він у нас зникає при таких симптомах не тільки стрес, паління, алкоголь, а ще і менопауза. Неважно, жіноча чи чоловіча, у чоловіків теж є, тільки воно по-іншому називається, але теж організм, гормональний фон у чоловіків теж він перестраюється і не можу слова підібрати, господи. Тепер який краще колаген приймати? Краще приймати морський колаген. Він більше, структура цього білка і набір амінокислот, він більше підходить під людський тип. Але він і дорожчий. В якому вигляді краще приймати? Краще приймати в порошку. Є в капсулах. Якщо в капсулах, це той самий порошок, тільки розфасований у капсули. Його теж можна приймати, але він тоді... Там добова норма, мабуть, десь 6 капсул буде складати, як і таблеток. В таблетках гірша
форма застосування колагену, тому що як він в таблетці, в пресованій, то там ще допоміжні речовини. Капсула – це просто вона така желейна, така, так? А там, щоб склеїти оцей порошок, вже там допоміжні речовини, вони начебто не дуже шкідливі, але вважається, що краще в порошку. Тут уже таке, або без смаку, або зі смаком, це вже на ваш смак, але краще все ж таки без смаку. Ви не п'єте його як напій для задоволення, це ліки, такого свого роду ліки. Але я купую і зі смаком. Оце в мене колаген морського типу. Це, на жаль, вже немає на iHerb, він знятий з продажу, але він просто, я від нього в захваті. Це морський зі смаком какао. Тут немає нічого, ніяких підсолоджувачів, ніяких замінників цукру. Тут тільки колаген морський і органічний порошок какао. І він п'ється, от насправді, як ви какао п'єте, дуже смачний, мені сподобався він. Це я його була купувала на розпродажі по дуже приємній ціні. Це теж була дуже гарна ціна, спецціна. Це з кавуном і юдзу, мабуть, такий. Теж морський колаген, або тільки з юдзу, от не пам'ятаю я. Я вже одну баночку таку випила. Дуже теж класний. Тут є замінники цукру, але він натуральний. Тобто треба теж дивитися інгредієнти, щоб там не було шкідливих замінників цукру. Шкідливі замінники цукру я вам тут напишу. Щоб тут була або стевія, або ксилітол, або еритритол, отаке. І ароматизатори теж, щоб були натуральні. Потім отакий ще колаген, я такий ще не приймала. Це теж йде зі смаком, полуничний лимонад, але в мене його приймає Саша, це жінка мого сина, і їй, каже, сподобалось. І вона каже, є результат, я його приймала, каже, неділю, і в мене навіть видно по шкірі. Тобто і сухість прийшла, і якась вона напитана, вона сяє, і це, каже, навіть замітила моя подушка. Тобто це, бачите, працює. Потім є також колагени без смаку. В мене це отакі. Vital Protein, це теж такий знаменитий, дуже гарний протеїн. Я його, правда, ще не приймала, але він дуже гарний по складу. Дуже багато нутриціологів його радять. І ще я вам сюди прикріплю картинку, яку я теж, я його пила, але в мене баночки не залишилось. На рахунок цього колагену я... Знаєте, мені важко щось сказати, він начебто гарний такий, знаєте, він тут дуже багато типів, бачите, тут і перший, і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий, і десятий. Але ну, самі нутриціологи кажуть, що не можна змішувати перший, третій з другим типом. Тобто, якщо колаген ви першого і третього типу п'єте, то не можна пити одночасно колаген іншого типу, а саме другого, наприклад. Треба їх роз'єднувати по часу. Наприклад, ви п'єте колаген першого-третього типу зранку, другого увечері. Ну, це якщо якийсь складний у вас там випадок. Я взагалі не бачу ніякого сенсу приймати одночасно два оцих види, да? Перший, третій і другий. Розділити його по часу взагалі. Тобто спочатку ви п'єте 3 місяці перший, третій тип, потім там 2 місяці перерив і вже другий пропиваєте. А тут, бачите, намішано одразу все. Тут ще тваринний, рибій, куриний і з яйця. Я його пила, я не можу вам зараз сказати, він непоганий, я не можу сказати нічого поганого, але якихось вау теж не можу сказати по тій простій причині, що в мене не, знаєте як, незанедбаний організм. Якби він в мене не бачив ніякого колагену, ніякої підтримки, і тут я раз почала його приймати, звичайно, в мене б зразу все засяяло. А так, як я постійно приймаю, я тільки підтримую його. Вже краще, як є, не буде. У мене не стане лице 20-річної дівчини. От. Але ну, я вважаю, що моя шкіра станом ну, непогана така. Тому оці я раджу. І це все одно теж я раджу. Оце я взяла колаген на попробній ціні.
50% була знижка. Дуже гарний склад у нього, він теж без ніяких добавок. Ще є така, знаєте, порада нутриціологів, що потрібно колаген, він краще засвоюється з вітаміном С. Буває таке, що він йде вже в складі з колагеном, читайте склад. Якщо його там немає, то окремо можете додати. Також ще він краще засвоюється з гіалуроновою кислотою. Але потрібно, хоч ви з гіалуроновою кислотою п'єте його, хоч без, все одно потрібно пити дуже багато води. І для цього краще колаген приймати зранку. Зранку встали, за півгодини до прийняття їжі випили колаген, достатньої півгодини. Можна за 40 хвилин, за годину, але достатньої півгодини. Випили, поїли там, що якщо ви там снідаєте. І потім протягом дня ви п'єте достатню кількість води. Якщо ви не будете пити воду, і ви приймаєте ще і гіалуронову кислоту, або вона є у складі, то гіалуронова кислота, вона буде витягувати воду із ваших клітин, із ваших органів. І ще одна складність. Ви на ранок, у вас буде запор, як це українською, можливо, так і є. Тобто дуже буде такий складний стул. Для цього і потрібно пити багато води. А якщо ви його будете приймати увечері, то потім ви лягаєте спати. Яка ж вода? Ви ж вже не будете пити воду. Або якщо ви з вечора нап'єтеся, ви потім всю ніч не будете спати, в туалет ходити. Тому приймати його зранку, а потім продовж дня пити достатню кількість води. Ну, обов'язково передивляйтеся склад його, щоб у складі була і вітамін С, і гіалуронова кислота. Або тоді додатково приймайте. Так, це Ацолгар. Колаген другого типу. Він якраз для суглобів колін, плечей, бедрін, тазостегнових, чи як тоді це? Я ще його не приймала, оце він у мене ось чекає. Я доп'ю хондроїтин, бо тут теж є хондроїтин, тому я вирішила не змішувати. Такий тип колагену. Це теж колаген, але він іде, я думаю, хто мене дивиться давно, він знає, що я завжди купую ці колагенові кокосові сливки, вершки. Я їх додаю, це не є для мене як прийняття колагену. Це такий просто додатковий засіб поповнити його кількість в моєму організмі. Я його додаю до кави або чай матчу роблю з ним. Тобто це я його не на постійній основі застосовую, я там по потребі, як я роблю там каву і можу туди додати. Він дуже смачний, в нього аромати такий, тобто ви не відчуваєте смак колагену. І отакі ще мармеладки з колагеном. Це теж, знаєте, як додаток. Тобто це не основний прийом колагена для мене. Я можу це вживати, але як корисний смаколик. Мені захотілося там солодкого, і от тут добова норма, там дві мармеладки, і от я можу їх з'їсти. От. Але я не заміняю прийом от такого колагена. Тобто, от. Потім ще хотіла розповісти про ці два теж таких БАДа. Це холінокремнієві комплекси. Один от BioSeal, а другий от California Gold Nutrition. Цей дешевший, його на більше хватає. Я теж не можу сказати, як і за весь колаген, що я щось відчула, щось побачила таке, знаєте, так різко, як це так сказати. Тому що я приймаю на постійній основі. Але отакий в мене купила подружка, ну, знайома моя. От. Так вона одразу, в неї перестали випадати волосся, зміцнилися нігті, покращився стан шкіри, вона перестала в неї сохнути, вона сохла в неї, лущилась і взагалі стан покращився. Тому раджу таке купити. Я вибачаюсь, будь ласочка, вибачте мене за мою українську. Я, правда, я так стараюся, мені дуже важко ще. Я чому не хотіла ще й переходити на цьому каналі на українську так довго? Тому що, ну, мені і на звичайні такі теми було складно ще розмовляти. У мене дуже ще такий, знаєте, бідненький, маленький лексикон. Я його намагаюся розвинути.
Але це все поступово приходить. Тому головне, що ви розумієте, що я хочу вам сказати, і ви розумієте те, що ну, краще я буду так розмовляти, чим російською. От. А про БАДи так взагалі дуже складно. Це терміни всі потрібно знати. І ще воно, знаєте як, поки знімаєш, воно в тебе вилітає ці слова десь. Потім, коли монтую, блін, так ось, ну я ж неправильно сказала, знаєте. Але я вже себе не переправляю. Це де інде, там я вже пропишу, як правильно українською слово. А так, тому ці комплекси теж. Але оцей біосіл, я б теж радила його приймати в каплях. Не в, тут в капсулах, але це я купувала його на в попробній ціні, ну, який там був. Його тоді, це він дорожче набагато, чим від Каліфорнії. І тоді, як ви купуєте теж в такій ось баночці в крапельках, то його найбільше хватає. Але цей взагалі тут прям на весь курс однієї бутилочки достатньо буде. Тут на 89 днів. Щось таке, якраз 3 місяці. О, от іще що головне хотіла сказати. Обов'язково вирахуйте собі, виділіть собі суму на колаген на 3 місяці. Обов'язково. Якщо, щоб не було такого, ви на місяць банку купили, випили її, припинили, потім там через місяць, через 2, через 3 ще купили. Ні, не витрачайте гроші. Не тратьте їх, вам все одно воно нічого не дасть. Тут потрібен курс. Курс на 3 місяці. Тому що я знаю, в мене так у подружки буває там. Раз, вона купила на місяць, я потім ще куплю. Потім вона то забула, то грошей немає, то щось трапилось, на щось треба, там то щось зламалося, треба те купити, то ще щось. То вже стало жалко грошей. Я так ще вважаю, що, знаєте, за місяць, можливо, вона нічого не побачила, думає, та на що я буду тратити ті гроші. Тобто, ні, купіть собі одразу на курс. Я можу іноді курс пробивати різним колагеном. Спочатку, наприклад, оце, от як я оце пила. Я випила банку оцього і 2 банки оцих. От. І це в мене залишилось ще 2 банки отакого і банка отакого на наступний раз. От. І я його міняю. Чайочок я п'ю, це те, що я вам показувала. Чайок від, ось я вам тут покажу, і дуже смачний. Але я думала, він буде красний, бо тут гібіскус. Тут ромашка з гібіскусом. Солодка є, але вона наприкінці, і тут її дуже мало, і воно не чутно її. Єлі-єлі така сладость, ну, смачно. Гарний чайочок, я дуже задоволена. Так, дівчатка, хлопчики, дякую вам за те, що мене послухали. Зараз спробую змонтувати все, що я тут вам розказувала. Повирізати все оце. От. Так, мені дуже складно ще, тому я вибачаюся. І, ну, знаєте, як я думаю? Ну, це ж не, я не диктор телебачення, що повинна розмовляти все літературною українською мовою. Було б, звісно, було б це дуже гарно, якби я так могла. От, але я тільки вчуся, тому я, до речі, ось, коли позавчора дивилася телевізор, там диктор каже, щось там про ми це зробили зарані. Ми зарані зробили, а мене ж ухо різануло зарані. Ну, ні ж. Я кажу, заздалегідь зарані. От. Тому я вважаю, ну, блогери на Ютубі, особливо такі маленькі, як я, блогери, у яких і контент не такий, я не політичний блогер, не якийсь там історик, культуролог, такі, які, знаєте, з величезною аудиторією. Тому я вважаю, що мені це можна пробачити, але я ж кажу, я не збираюся залишатися на цьому рівні, я... Ну, я практикую її, я кругом я розмовляю українською, я навіть пишу українською в усіх месенджерах, з усіма, навіть з тими, хто мені пише російською і хто зо мною розмовляє російською. Головне – це бажання. Головне – це бажання, а там воно все прийде. І так, дуже багато людей мають вірну точку зору, що не можна людей поправляти або ще, знаєте, посміхатися над цим. То, що людина
люди і так деякі соромляться починати, бо думають, що я тут буду робити помилки, наді мною будуть сміятися, або я буду, як це як зневажання до мови, що я її так буду тут кавіркати, як це так. Бачите, я сама така. Але я з великою повагою до мови відносюся, і мені дуже. Так, ну все, щось це я тут вже пішла в лірику. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який колаген ви приймаєте і як ви його приймаєте. Або напишіть, будь ласка, можливо, щось я тут не сказала. І ця інформація буде корисна не тільки мені, але й усім моїм глядачам. От, а також всім дякую, хто використовує мій промокод при купівлі на iHerb. Будь ласочка, використовуйте, мені буде це дуже приємно, це ваша плата за мій труд. От, так що всім дякую, всім до зустрічі. Па-па.